Пані Олена не один рік присвятила навчанню підростаючого покоління. Говорить, як засіб зв'язку телефон – річ вкрай необхідна. Втім, її принципова позиція – у перші 4 роки навчання гаджетам у школі не місце. Дитина відволікається від навчання, та й на здоров'ї це позначається негативно. Матеріал такий насичений, що в школі, саме в школі, користуватися ними, я думаю, немає сенсу. Нещодавно в нашій школі було проведено обстеження дітей з приводу зору. Плачевний результат. 80% наших школярів мають проблеми з зором. І, повірте, не тому, що вони читають багато книжок. Законопроект про заборону використання смартфонів повністю підтримує і вчитель біології. Хоча в старшій школі ними зручно користуватися для проходження тестів та перевірки домашнього завдання, користі від них мало. Каже, краще використовувати інтерактивну дошку, ноутбук чи комп'ютер. В нас в школі все є для того, щоб використовувати електронні засоби навчання. І додаткова нагрузка на очі учнів, а саме у вигляді смартфонів і інших електронних гаджетів, я вважаю, це недоцільно. Зовсім іншої думки вчителька хімії з 25-річним стажем пані Вікторія. Говорить, в сучасному світі цифрових технологій та діджиталізації без телефонів на уроках не обійтися. А крейда та дошка давно застаріли. У нас дуже активно використовується хмарна платформа ClassTime. Діти на уроках проходять миттєві тести, і на телефоні вони одразу бачать, іде зворотній зв'язок, правильні відповіді у них чи ні. По-друге, вони працюють в командах, тобто ми використовуємо командні ігри, і в цей момент вони допомагають один одному. Чи варто забороняти мобільні телефони у школах? Аргументи за та проти мають і самі школярі. Ми використовуємо їх на хімії, на літературі, можна їх використовувати на історії, тому що іноді в книгі дається мало інформації, і в інтернеті, допустимо, мені легше знайти щось. І чаще всього я там іщу, і потім вже на уроки це допомагає. Використовую гаджети не по назначенню на уроках, ти більше відвлікаєшся від основної частини уроку, і із-за цього просто концентрація втрачається, і ніяких хороших результатів отримання знань, звісно, не буде. Заборонять смартфони в школах чи ні, поки питання відкрите. Педагоги ж переконані, для розвитку дитини найкраще – більше читати книжок, грати в різноманітні ігри на свіжому повітрі та більше спілкуватися один з одним. Мальвіна Карапиш, Альона Вєтрова, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий».